Добрий день! Вітаю на каналі «Від А до Я». Хочу швиденько зробити огляд квітучих орхідей у липні місяці, тому що у червні я не зняла огляд, не було настрою, ну якось швидко дні так проходять, не знаю. І починаю я з синьої ванди. Хотіла про неї зняти окреме відео, але вже буде так, з усім разом. Вона здивувала мене дуже, тому що зацвіла. Я думала, що десь більше часу пройде. Ну, але ось така краса. Квітка велика, насиченого синього кольору. Дуже красива. От вловити її тон дуже тяжко. От зараз вона синя, але вона вживу не така. Але якби була така, теж дуже красиво. Ось так ближче її колір. Темний, майже чорний язичок. Як ви знаєте, літом квітів небагато. Якщо нові квітконоси, то там квітів мало. І багато хто дорощує старі квітконоси. Ось це дорощені квіти, там ще є бутони, а ось тут новий квітконос, і, як бачите, квітів небагато. Ну як, нібито вони є, але для цієї квітки це мало. От старий квітконос. Ось він, бачите, який повинен бути розголошений. Ну, літо то літо. Як ви знаєте, багато квітів на кінчиках дорощує мутанти. І ось приклад яскравий. Ну, цей мутант мені подобається. Чимось метелика нагадує. Ось такий мутант. Sunset Love зранку дуже сильно ароматить. Ось дві такі квіточки. І тут, бачите, намудрила. І тут. Ну, така мені подобається. Це останні квіточки орхідеї Mia. Десь місяць тому я купувала її, тому, ну, такий стан. Вона пересаджена, така красуня. Пірата нормально показати я не можу, бо все, що доростила ця орхідея, все дивиться униз. Бачите, сплеша менше, ніж могло бути. Але все одно красива орхідейка. Зараз зніму відео і ці два квітконоса я відріжу. Це теж нова орхідейка, назву я її не знайшла. І дома вона зветься абрікоска. Бачите, щось її тут їло. Ну, ще транспортування. Ну, в домашньому цвітінні вона буде красуня. Чого хочу відрізати, бо бачу, що листочкам вже тяжкувато. Вони тверді, але все одно треба допомогти. Жалко різати, але потрібно. Це теж нова орхідейка. Тільки тиждень вона в мене. Це подарунок на день народження. Горшечок був підписаний і там написано було Аладдін. Але теж бачите, або транспортировка, або тріпс. Грунт я замінила. Одразу пересадила, обробила все, і стоїть вона окремо. Ніжна-ніжна, така розписна. Це біглліб, як ви бачите. Тут на все приміщення ароматить сказка. Усього дві квіточки, але який аромат, яка вона красива. Пластикові пелюсточки. Дуже красивий колір. І оці три губки. І незвично пишний квітконос у Роттердам. Вона навіть яскрава. Зазвичай улітку більш бліді такі квіточки. А тут яскрава. Ще й розголошення має. Дуже красива. Ще одна ароматна орхідея, теж дуже
сильно ароматить вона. Дві квіточки у неї. Вони набагато темніші, ніж передає камера. Ну, хоч блиск передає. Такий глянець. Борнелу дві квіточки доростила. Ось такі яскраві. Ну, потім вона трошки колір свій губить, але все одно красиво. Довго квітне. Ця біленька теж недавно куплена. Теж бачите сліди в неї. Або укуси, або транспортування. Вже більше місяця вдома, але квіти такі, знаєте, наче свіжі. Такі цупкі. Теж пересаджена, оброблена. Але вже більше місяця вдома, тому стоїть там, де й усі. Цю орхідею я виставляла на продаж, і знаєте, вона наче злякалась цього і продовжила свій квітконос. І навіть щось схоже на реснички спробувала дати. Зазвичай тут просто плямочки, ну тут начебто реснички. Але все одно не те, що треба. Тобто тут вона доростила. Тут будуть дорощені, да? А ось її літній новий квітконос. Ну, звісно, більше вона на продаж не піде. Вона показала, що хоче бути тут. Я сама не знаю, що в мене було в той день. Ну і добре, що ніхто не купив її. Останній раз я купляла декілька орхідей, і ця одна з них. Дуже вона мені подобається. Знаєте, ну от камера скаче туди-сюди, бо навпроти вікна. Але колір ця квітка тримає. Вона його не висвітлює. Красива жовта губа. Красиві жовті пелюсточки. І вони яскраві. Теж пересаджена, оброблена, більше місяця вдома, тому стоїть з усіма поруч. А це моя радість. Дендробіум. Цей дендробіум квітне другий раз вдома. Вони мені дуже подобаються, тому що довго квітнуть. Не те, що там камбрії, які 3 тижні лише тримають свої квіточки. Ті, як фаленопсиси майже. Один такий салатний вже відквітував. І тепер ось ця дуже темна фуксія, я би сказала. І ось там ближче покажу. Ну, та краса, слухайте, 3 роки не хотіла квітувати. Бульби нові були, але квітів не було. І ось з однієї бульби 2 квітконоса. Як я кажу, супер квітконіх Рінг. Ну, дуже мало квітів вона дає, але така незвична. Ну, мені подобається. Там новий квітконос у неї, але ж знову буде 1, 2 або 3 квіточки. Ну, подивимось. Якщо пам'ятаєте, мукала в мене з 2 діточками на квітконосах. І завжди квітує мама і діточки. І ось це одна з діточок. Тут вже немає квітів. І ось на материнському квітконосі 2 квіточки. Еквестріс доростила 3 квіточки, ну і бачите, що вона тут мені придумала. На самому кінчику квітконоса діточку. Це той випадок, коли сам собі говориш, немає місця, все, досить. І бачиш таку красу, ну, купуєш її. Це теж з тої покупки, де було декілька орхідей, теж пересаджена, теж більше місяця вдома. По квітам видно, що вони не домашні. Ось така краса на ніжніх сепаліях веснянки. Такий ніжний перехід з одного кольору до іншого. Як можна було її не взяти? Нарешті дібралася до цього дендробіума. Квіточки тільки сьогодні почали відкриватися, тому вони ще маленькі.
трохи підростуть, але все одно не будуть дуже великими. Ось один квітконос і ось другий. Зупинила відео, бо згадала, що коли він був куплений, він дуже сильно ароматив. Причому і зранку, і вночі, і цілий день. І я знімала про нього відео, і там говорила, що він пахне як бузок. Дійсно, він пахне. Але не так сильно, як я пам'ятаю. Може, я вже забула, а може тому, що тільки перші дні, от коли відкриється, мабуть, якщо буде настрій, звісно, зніму про нього окреме відео і скажу, чи пахне він сильно, чи ні. Ось така в нього псевдобульба. Височенна виросла. Такий кущик красивий в неї. Таке коріння. Якщо квітне вже, то десь потрібно, щоб був вже новий рост. Але поки що не можу я з усіх боків подивитись. Так, ладно, не буду крутити. Щоб ви від огляду не втомилися, гадаю, на сьогодні все. До нових зустрічей в наступній частині. Бувайте здорові!